проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності в межах селища Ставище Лисаківського району Київської області. Доповідає з даного питання Олена Юріна, начальник відділу земельних відносин. Добрий день. Пропонується провести інвентаризацію земельної ділянки по вулиці Паланського за заводом для встановлення модульних будиночків. Земельна ділянка орієнтовною площею 2 гектара для будівництва основання будівель тимчасового проживання. Прошу підтримати. Ну, поки ми робимо інвентаризацію. Будиночки розраховуємо, іде співпраця із Іспанією, з фондом іспанським, який вже там є у них перший будинок пробний. Якщо все вийде, все буде нормально, то дасть Бог, ми зможемо забудувати ту територію. Розрахунок, що це житло буде для ППОшників. Наприклад, у нас є така сім'я ППОшників, четверо діток, старшому чи 14, чи 12. Чоловік, жінка, всі працюючі. Я думаю, таких людей треба залишати в громаді, давати їм можливість жити краще, і вони принесуть користь в громаді. Переселенці. Ну, я думаю, що це можна буде обговорювати, це не від нас залежить, це вже якби від того інвестора, який буде це фінансувати, буде. Поки ми як ВПОшники, це категорія, яка якби їм підходить. Тимчасове? Я думаю, воно називається тимчасове і будинки такі. Формуємо, так буде називатися земельна ділянка. Там буде що буде? Ну, бачення, що на тій земельній ділянці там до 20 будинків. А який об'єм земельної ділянки? Орієнтовною площею 2 гектари, але там проходить високовольтна лінія і частина буде... Ну, обмежена. Ну, там обмеження, частина земельної ділянки не буде використовуватися, тому орієнтовна площа така, вона буде уточнена при формуванні, при геодезичній зйомці. Далі при розробці вже але багато але в цій ситуації є те, що ми говоримо, що це не від нас залежить, але ми повинні працювати і створювати ті умови, щоб приходив інвестор, якщо йому сподобається, поки на даний момент все подобається. Поки що ми формуємо земельну ділянку відповідно до генерального плану і до плану зонування, там для житлової забудови. Там не землі сільськогосподарського призначення, тому не треба не детального плану, все відповідає плану зонування і генеральному плану. Пока так. Те, що колись заплановано, тепер ми його постараємося реалізувати. Ставлю дане питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Шановні депутати, ці питання ми розглянути, прошу підписати листи при мене голосування і поставити підписи на проти кожного питання. Причину комісії зібрати результат при мене голосування та оформити їх до повного комісії.